Допомогти тим, хто нині на передовій у боротьбі з коронавірусом. Черкащани активно долучаються до ініціативи підтримати медиків. Безкоштовно підвезти, відремонтувати авто чи помити, або ж подарувати засоби захисту. Небайдужих людей дедалі більше. Про це сюжет далі. Так черкащан згуртувала спільна біда. Три автомийки зголосилися безкоштовно чепурити автівки швидкої. Їх миють зовні та всередині. За потреби пилососять кабіну водія і обробляють дезінфікувальними засобами. За 20-годинну зміну встигають помити 5-6 авто швидкої. Водії радіють такій увазі та допомозі. Кажуть, працюють нині на виснаження. Отак помити машину не завжди, з визову приїжджаєш, ну нема кого. А зараз помили, вона ж чистенька, новенька. І дезінфекція. Людей всяких возимо. З цією ситуацією краще частіше. Починати робити добро слід себе, вирішили власники автомийки. І без роздумів долучилися до своєрідного челенджу. В соціальних мережах вже давно челенджі йдуть, там, що допоможи медпрацівнику, підвези медпрацівника. Деякі СТО почали послуги свої по шиномонтажу оказувати. Ми просто підтримали таку теж пропозицію, що допоможи медпрацівнику, завтра, можливо, він допоможе тобі. Почалося все з благодійних автомийок. Далі естафету підхопили інші. Хтось підвозить медиків на роботу та звідти, інші ж дарують маски та дезінфікувальні засоби. Приїхав чоловік на черкаську станцію швидкої допомоги, вигрузив 50 літрів дезасобів. Ми не знаємо, хто він. Хотілося б подякувати, якщо він почує чи побачить нас. Розвернувся і в'їхав. Все. Таких історій з кожним днем по Черкаській області все більше і більше. Не так важлива матеріальна допомога, як моральна, зізнаються медики. Вони ж нині на передовій у боротьбі з коронавірусом. І будь-яка підтримка людей для них на вагу золота. Анжеліка Музиченко, Віка Новини.